Народний депутат Андрій Денисенко просто через соціальні мережі закликав однодумців зібратися і разом розправитися з пам'ятником Кату українського народу. Ввечері п'ятниці – на фінал робочого тижня. На акцію зібралося кілька сотень активістів. Хотів би, щоб все, що сьогодні відбувається, відбулося абсолютно цивілізовано. Щоб приїхали, дали відповідну техніку, щоб були розпорядження виконкому, підписані міським головою, можливо, проголосовані міською радою. Але якби ми чекали всіх цих підписів, розпоряджень і рішень, досі би на центральній площі височив би пам'ятник Кату українського народу і засновнику ГУЛАГу. На фейсбучне оголошення ніхто з міського керівництва відкрито не відповів. А от на самому заході заявили – вони проти подібних порушень законодавства. Декомунізація має проходити у правовому полі. Без папірців, кажуть, це вандалізм. Та зупинити натовп, зізналися, не змогли. Тому і прислали правоохоронців, аби контролювати демонтаж. Позиція міського совету – пам'ятник цей тут не потрібен, але демонтувати його треба цивілізованим способом, без особливих повреждень, вивезти його десь і поставити на якесь місце в якомусь определеному парке, где у нас будут собраны все вот эти вот идолы коммунистического режима. Я вел переговоры с участниками этого митинга, этого мероприятия. Ну, к сожалению, так, судя по звуку болгарки, нас не совсем услышали. Далеко не всі перехожі за подібні дії. Знайшлися у натовпі й ті, хто активно проти. Григорія Петровського називають символом досить непоганого минулого. Він символ тої влади, яка строїла заводи, давала роботу, при якій не повищалися ціни, при якій давала образування. Ноги пам'ятника підпилювали декілька годин. Без особливої уваги до норм безпеки. Раптом пролунала інформація – падіння настільки важкого об'єкту може пошкодити лінію метро, яка проходить під пам'ятником. Комунальники швидко надали кран. Правда, він також просто завалив Петровського на землю. І чи безпечно це для підземки, поки що не зрозуміло. Нарешті – довгоочікуване падіння. Цю подію активісти вважають знаковою. Это изменение города, это изменение в городе, изменение в том, что наша жизнь меняется, мы строим революцию, а значит впереди у нас есть чему идти, есть чему бороться. Далее, кажут, передадут памятник коммунальникам и владе места. Мы его передаем городским властям, они дальше сами решают, что им делать. Я предлагаю его переплавить, если деньги в зону АТО солдатам. Оціночна вартість пам'ятника – понад 2,5 мільйони гривень. Баланс утримувач дозволу на демонтаж не давав. Поліція, якої на місці акції було вдосталь, тільки спостерігала. Пресофіцер патрульної служби на прохання надати коментар відповіла також через Фейсбук. Давайте смотреть правде в глаза. Мы не знаем, как будет развиваться ситуация сегодня. Тут вопрос дальше не в плоскости патрульной полиции. По факту эти действия незаконны. Думаю, спрашивать нужно у Главного управления национальной полиции в городе или области. Активисты перемогою над Петровским не вдовольнилися, пролунав заклик йти далі. До бюсту Михайлові Калініну. Тих, хто таки рушив продовжувати громадську декомунізацію, чекав сюрприз. Пам'ятник щільно оточили силовики. Поступила інформація о, скажем так, возможных намерениях сноса памятника. Мы соблюдаем закон и, соответственно, пытаемся не допустить правонарушения. Это правоохранцы, наверное, сепаратисты, которые охраняют и не хотят выполнять закон. Они говорят, знаете, хватит, там один снесли, а в следующий раз другой снесете. Такого не бывает. Та пристрасті кипіли недовго. За півгодини активісти розійшлися. Чекатимуть демонтажу від міської влади. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу.